8 листопада американці обиратимуть палати представників, третину Сенату, законодавчі збори та губернаторів у багатьох штатах. Далі в нашому інформаційному ефірі поговоримо про те, чи можливі зміни в українсько-американських відносинах після виборів, якою є підтримка зараз та чи можуть вибори в США змінити хід війни в Україні. І до нашої розмови приєднується директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Немає жодного сумніву, що росіяни намагаються впливати на кожні вибори під час кожної зміни власне керівництва держави. Вони користуються тим, що інші країни є демократичні. Під час демократичних різноманітних виборів виборці можуть так чи інакше змінювати свою думку, обирати тих чи інших людей. І впливати для росіян це означає, вони намагаються на Заході купляти. Впливати – це в їхньому розумінні купляти. Просто за гроші. Купляти журналістів, купляти блогерів, купляти медіа, купляти політиків, купляти різних лідерів громадської думки, які мають змінювати позицію людей, а потім люди, відповідно, мають політикам сказати про те, що інакше себе ведіть, треба інакше вести курс в ту чи іншу сторону. Для нас це інколи українців дивно звучить, тому що ми інколи думаємо, як країна вирішила позицію, і от вона вже країна, Америка вирішила, що вона за Україну, і от Європа вирішила, що за Україну. І так завжди буде, бо вони вже прийняли рішення. Але ми в голові завжди просто маємо, українці, таке повернення до радянського минулого, коли ми мало на що впливали. Так? Тобто, ні на що не впливали. А в демократичних, розвинутих правових культурах там ж ситуація зовсім інакша. Як хочуть люди, так потім роблять політики. Тому підривають підтримку України. Навіть не через корумпування політиків, хоча це теж роблять, а підірвати намагаються підтримку України росіяни, купляючи громадську думку. А громадська думка, вона самозагострюється, і люди найбільше це обговорюють під час якихось виборчих кампаній. Станом на сьогодні росіяни ще далекі до того, щоб взагалі говорити про будь-який успіх по підриву міжнародної підтримки України. Попри окремі там локальні успіхи, окремі там моменти, коли їм вдається тих чи інших, ви приводили приклад там конкретний, коли їм вдалося домовитись, купити і якимось чином заволодіти підтримкою тої чи іншої особи, і таких прикладів можна і по Європі ще багато привести. Попри ці окремі локальні успіхи, загалом підтримка Америкою, іншими країнами, які зараз на стороні України, в найближчий час збережеться. Загалом громадська думка на стороні України. Пане Олександре, зрозуміло, що в Америці панує демократія, плюралізм думок, і, власне, цим і намагається скористатися Росія, неодноразово підкуповуючи, як ви вже зазначили, і намагаючись втручатися у ці вибори. А наскільки складно Росії маніпулювати громадською думкою в Америці? Тобто, наскільки там люди освічені політично, якщо вони піддаються на такий вплив? Ми розуміємо, що це лише певна частина американців. Зрозуміло, що ми не говоримо про більшість. Дивіться, люди є люди. Люди по всьому світу є людьми, і всі піддаються маніпуляціям, всі піддаються пропаганді, всі вірять у тому чи іншому лідеру. Крім того, що видно по Росії в Європі, і очевидно це перекинеться і на Сполучені Штати Америки. Вони бачать, що певні громадські діячі, певні журналісти, певні засоби масової інформації, телеканали розібралися в ситуації. І легко відрізняють там завкидані маніпуляції або бояться роботи спецслужб. Це теж важливо розуміти, що на Заході багато спецслужб почали працювати. Вони теж дивляться, як ходять ці російські фінансові потоки. І розуміючи це, ваші колеги, солідні журналісти або представники якихось більш-менш зрозумілих інформаційних, локальних середовищ, тобто всіх тих, хто людям роз'яснює ситуацію, вони розуміють ці проблеми і намагаються від чумної Росії зараз подалі триматися. А Росія намагається створити альтернативну систему засобів масової інформації. Просто відкривають. І от тут вже українцям нам це знайома ситуація. Намагаються відкривати свої телеканали, або підтримувати розвиток тих, які є. Намагаються відкривати філії своїх каналів, або якісь локальні місцеві. Намагаються телеграм-чати, анонімних всяких різних блогерів запускати. Тобто ботів масово скупляють тисячами, щоб там ходили, коменти писали, постіки відповідно поширювали. З іншою думкою. Тобто вони намагаються створити альтернативне інформаційне поле, бо
так просто зайти в інформаційне поле, особливо після того, як почали, як я вже сказав, працювати і спецслужби, і намагатись давати їм відсіч, їм уже важко. І тому я впевнений, що от навіть якщо припустити от якусь таку для нас кризову ситуацію, коли ми от починаємо втрачати за рахунок їхнього інформаційного поля підтримку громадян, власне, у цивілізованих країнах, то у нас станом на сьогодні є запасу мінімум на квартал півроку. А тепер за ці квартал півроку ми ж теж не сподіваємося сидіти склавши руки. Правильно, наші збройні сили, я впевнений, продемонструють ще успіхи. Я думаю, наші правозахисники покажуть ще злочини проти людства, які роблять росіяни. Наша дипломатія проведе ще переговори. Наші союзники, дипломати інших країн і держав, також проведуть відповідні економічні дії. Тобто я думаю, що навіть при тій ситуації, яка є у нас, і так є запас на кілька місяців. Але головне не розслаблятися, тому що зрозуміло, що нам не кілька місяців треба запаса, нам треба запас на кілька десятиліть, щоб перемогти і відновлювати Україну, відбудовувати у співпраці із цивілізованими країнами. Пане Олександре, а чого чекати Україні, якщо республіканці зрештою отримують більшість у Конгресі? То ми тоді республіканців переагітуємо. Зараз під час виборчої кампанії, коли влада опозиція, в Америці є така традиція, що опозиція, хто би вони не були, демократи чи республіканці, критикують зовнішню політику демократів чи республіканців. І виходить так, що одні виступають, грубо кажучи, проти війни чи підтримки там когось, хто бореться за свою свободу, бо вони в опозиції. Потім приходять до влади і кажуть, але є національні інтереси США. І з точки зору національних інтересів США ми повинні підтримувати демократії в усьому світі. І там може стояти лише питання торгу за гроші. Тобто, окей, ми точно підтримуємо Україну, ми точно за Україну. Питання, скільки ми виділяємо їй там зброї, скільки ми виділяємо грошей. Тобто така лише дискусія може відбутися. Але те, що Україна мала двопартійну підтримку і матиме двопартійну підтримку, це доконана аксіома. А от скільки сума фінансів підтримки нас. Бо ви правильно, коли ви перед тим, як мене включити, показали нашим глядачам дуже важливий момент про те, що дискусія про гроші платників податків. Ви дуже правильно глядачам показали оцей нюанси. Бо в Америці це дуже важливо, що платники податків мислять себе як платники податків. Це теж різниця між українцями і американцями. Ми себе мислимо як українці, як люди, а вони себе ще мислять як платники податків. І для них ця от дискусія про те, скільки ми грошей даємо Україні, як ці гроші використовуються, чи вони є успішними, чи вони там відкритими. Для них це дуже важлива історія. Тому нам для того, щоб викласти запобіжники на майбутні зміни влади, нам дуже важливо, що ефективно і прозоро використовувати будь-яку матеріальну, це в військовому плані обладнання і фінансовому плані грошей допомоги. Також, пане Олександре, хотіли запитати з приводу того, що Росія намагається вплинути на американських виборців, на думку громадську самих американців. Якими меседжами вони намагаються цього досягти? Окрім цього важливого, чутливого моменту про гроші, про те, що це наші гроші, це кошти і так далі, і так далі. Один з самих таких топорних, прямих меседжів, це про те, що ми ядерну війну почнемо, якщо Україна не програє. Тобто, і взагалі, пам'ятаєте, як Ілон Маск на це купився, чи повівся, чи якимось чином домовився, біс його знає, але тим не менше ми бачили в його виконанні цей меседж дуже гучно на весь світ про те, що, треба домовлятися якимось чином з Росією, за Крим, взагалі за цю війну, бо вони ж, бачите, можуть зійти з ума і ядерною зброєю, власне, використати ядерну зброю. Тобто меседжі, як то кажуть, від самих таких простих і зрозумілих традиційних до таких надзвичайно таких як-то неправдивих, нереальних, але тим не менше таких, які страх наганяють, які заставляють задуматися, і так далі. Меседжі про те, що слухайте, у вас там галон подорожав пального, і власне цей меседж навіть змушений був Байден прокоментувати, тому що об'єктивно під цей меседж як-то база є, ціни зростають, пальне стає дорожче в Сполучених Штатах Америки, і намагали російська пропаганда, власне, переконати і будуть намагатися далі. Оце місце, як то кажуть, слабке, тонке, в нього били і будуть бити. Про те, що у вас життя дорожчає, ви стаєте жити гірше, бо воюєте в Україні. Там, може, здайте Україну, та й живіть знову дешевше. Це, до речі, і в Британії цей меседж, російська пропаганда, в Євросоюзі, в Німеччині намагається катати. Але я тут в цьому плані навіть за Америку навіть більш впевненіший, ніж за Крим.
країни, які поруч біля нас у Європі, для яких це стоїть питання фізичної безпеки. Бо для Сполучених Штатів Америки, для американців, от для мешканців, які замовляють собі потім політику, для них поняття «свобода» і люди, які борються за свою свободу. Ну, це те, що дійсно об'єднує нас і українців, американців, нас і діаспору, яка там, і нас, як корінних українців, які тут, і американців, які взагалі поняття не мають, хто таке України, бо не всі, на жаль, для нас американці виходці з України, да? Там тільки 1-2% вихідці із нашого регіону, решта вихідці з усіх країн світу. Але вони, попри те, що вихідці з усієї земної кулі, от вони дуже добре розуміють це поняття «свобода». Тому я думаю, російська пропаганда, вона насправді на тонкому, крихкому леді, вона може провалитися, якщо правильно вести нашу контрпропагандну роботу. Так, дуже правильно зазначили. В нас спільні цінності, а це найголовніше. Дякуємо вам, що приєдналися до нашого ефіру, роз'яснили певні політичні аспекти українсько-американських відносин. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти, був з нами на прямому зв'язку.